Всім привіт. Зайшов Canadian Tire, такий канадський супермаркет, є все, що хочеш. Зараз покажу вам, готуються всі до Halloween. Що тут подають? Тільки зайшов. Такі от чудо продають. Гробики. Ну, це таке собі. Буденне. Але гробики, звісно, таке. Що хочеш? Що попало? Це ж купляє хтось таке. Хтось може хоче побільше собі, да? Побільше такий надгробок. О май гад. Заодно і до Різдва вже тут є всякі прибомбаси. А тут для Хеллоуін. Какая красота. И кто здесь купляется? Ой, какие гарные. Че гарно. Че что-то такое. Ну, все же такое. Тут сніговички. А тут щось таке. І що я зачепився? За що? Обов'язково вам познімаю на Хеллоуін, як тут свої будинки, так скажем, прикрашають. Будьте здорові!